І тут, і там, і там, і там, і тут, і знову тут, і там, і тут. І ось, іще, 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 і ось, іще, і там, і тут, і там. Та що ж це робиться, люди добрі? Очі розбігаються. Друзі, всім привіт! Сьогодні 19 квітня, весна в повному розгарі. Два дні у нас моросив дощик. Сьогодні трошечки випогодилося, вийшло сонце, і я прямую в ліс по гриби. Цього року весна не дуже щедра на гриби, але думаю, що щось буде. Ворона настирлива така вчепилася до мене і кричить, нібито по гриби не пускає. От каркає. Літає наді мною, можливо тут є десь гніздо. Кружляє по кругу, і тільки карк і карк. Прийшов якраз в таке місце, де росте алича, сливи, дикі яблуні, черешні. В общем, мішаний такий ліс, посадка, ясен, клен, недалеко від кар'єра. І починаю під аличою шукати свої підсливки, тому що в цьому районі зазвичай ростуть підсливки весною. Так, о, друзі, є грибочки. Але є під оцією аличою гриби, але не підсливки, що цікаво. Що цікаво, дивіться, це отакі красиві сморжики. Зморшки, ось які вони. Дивіться, ще один. Просто красень. А ось іще є. От. Класно. Я тут ніколи не збирав зморшків. А вони є. Подивіться. Я вже думав, що їх взагалі немає. Ще дві неділки назад я збирав зморшки, але їздив далеко в ліс. А тут, біля самої хати, недалеко, ось ще один. Ціла полянка. Клас. Вони тут, звичайно, не дуже крупні. Але, що саме цікаво, що вони тут є. Тут завжди росли, а вони крупніший. Так, тут завжди росли підсливки. Під аличою, під сливою. Росли красиві підсливки. А сьогодні, подивіться, тут ростуть отакі чудові зморшки. Просто клас. Оце так диво. Пішов по одні гриби, знайшов інші. Хоча і не сподівався тут побачити ці гриби, бо я їх ніколи тут не збирав. Так що, друзі, буду нарізати поки що зморшки. Можливо, ще знайду й підсливки. Початок непоганий, адже по ціні зморшки входять у п'ятірку найдорожчих грибів України. Зрізаю. І що хочу сказати, друзі, що це самий звичайний зморшок. Це зморшки звичайні. Чому? Минулого разу я збирав зморшкову шапочку. Шапочка більш гостренька. І коли ти її відриваєш, то вона відривається просто від ножки. А зморшок, дивіться, розрізаю. І що відбувається, бачите, от, в нього шапочка і ніжка мають одне тіло. Отут вони суцільні, ось, вона не просто знімається, а вона приросла, приросла до ножки. Тому це називається зморшок, а не зморшкова шапинка або шапочка. Вона приросла, вона не відпадає, вона міцно тримається. В попередньому відео я показував, як я збираю зморшкову шапочку. Так. Нарізаю цих чудових грибочків. Не сильно крупні, зато класні. Вже отримую задоволення від збору, тому що вони тут є. Є ці грибочки. От які вони. Так, а ось які екземплярчики. Подивіться, чим відрізняється цей від попереднього. Зараз подивимося. То, що форма шапочки трошки інша, це раз. По-друге, дивіться, як він легко відривається. Оп, не тримається, бачите, на кінці ножка відірвалася повністю від шапочки. От, шапочка з ножкою не мали суцільного тіла такого. Воно зразу знялося. Оце якраз зморшкова шапинка. Вона легко знімається із ножки. І тут ця шапинка не одна. Так.
І тут ця шапиночка не одна. Ось є ще одна. Бачите, наскільки і ножка тут тонша, і шапочка трошки іншої форми. Тут їх є кілька таких екземплярів. Вже деякі почали відживати, а ось ще деякі і є. Одна шапочка, ось іще шапочка. От бачите, такі шапиночки. Прикольні. Їх тут також немало, але вони не крупні. Но є. Біля річки на горбу отака є посадка фруктових дерев. Я сюди приходжу збирати весною або травневу рядовку, або підсливки. Но сьогодні чомусь поки що ще не знайшов. Знайшов лише зморшок звичайний і зморшкову шапинку. Сподіваюся, ще гриби будуть. А ось в чагарниках які красені. Сюди добратися майже неможливо, но красиві такі. Ось який уже величенький, просто класний. Один, да, це він. Це зморшок, він приросший до шапки, ножка до шапки приросша. І ще один бачу. Ой, не один, тут кілька штук. Але це вже дуже доволі такі непогані екземплярчики. Хорош, дивіться, ох. Руки грязні, бо тільки що спіткнувся і впав. А помити нема де. Земля також мокра після дощику. Ось ще один. Да, в цьому місці я знайшов три. Зараз покручуся навкруги, вони ще будуть. Але саме головне їх знайти. Подивіться, вже класні такі величенькі. Це вже дуже гарні. Так. Переходжу з-під однієї сливи до другої. І тут просто, ну, я сьогодні дуже здивований. Тому що, я ж говорю, під одним деревом кілька штук. Ось перейшов під другим деревом. Що саме головне, що таких я ніколи не збирав. Вони великі і вони мені дуже подобаються. Під цим деревом їх багато. Багато, дивіться, отут є. Ось два екземплярчики є. Ось трошечки темніший, ну також є. Далі ще один там заховався, і не один. Ось сюди подивіться. Раз. А ось дивіться, який великий. Два. Тут уже, мабуть, він трошечки переріс, але він теж крупний. Три. Дивіться, який тут. Оп. Класний. А ось який ще красивий. Заховався, аж зігнувся. Так, є. А ось далі, дивіться. Десь я бачив таких екземплярчиків. Ось тут також є, дивіться, який гарний. Просто чудовий. Оце так грибалочка. Я навіть не очікував. Дивіться, і це все під одним деревом. Одне дерево і таких красунчиків, скільки я насмикав. І тепер у мене вже азарт розгорівся. Біжу, вже не просто збираю. А біжу збирати. А он далі, дивіться, друзі. Тільки кажу, буду шукати зморшки. І велетенська поляна зморшків. Я просто стільки не бачив у житті. Оце так диво, дивіться. Раз. Легенько перевожу камеру. Два. Дивіться далі. Стоїть на великій нозі. Три. Красавець який великий. А дивіться, ось. Чотири. П'ять. Ось два в разом, 6, 7, великі такі, дивіться, оп, по два, просто дуплетом, а дивіться ось, яка краса, оп, дивіться, оп, а ось який здоровенний, та ти що, тут весь ліс просто заповнений грибами, куди не глянь, подивіться, які красуни, ох, які вони класні, оце так да, дві шапки ще ось стоїть. Клас! Оце так знахідка, друзі. Я просто в захваті. Таких грибів я ще не бачив і не збирав у Ситківцях. Буквально за пару хвилин, які хочеш, і конічні, і світлі, і темніші отакі. На будь-який смак грибочки є. І тут їх дуже багато. Тому це вдача. Це сьогодні мені посміхнулася вдача. Так, вирізав я в одному місці. І продовжую тут собі рухатися. Ось, нагинаюсь і дивлюся, який класний. Такий,
Світленький, з маленькою ножкою, але отакий круглячок. Так, а далі біля нього зовсім іншої форми. Ось, вже така ножка велика, груба, розкритий грибочок такий. Ну і бачу, що й далі є. Так, подивився на горбку, на такій землі ростуть ось невеличкої форми. Дивіться, один, другий, а ось як два брата акробата. О, чик-чик. Дивіться, які вони. Просто чудові. Ось, круглячки такі. І бачите, приросша шапочка до ножки. Приросша. Так, збираю. Не перестаю. Он далі знову бачу. Ох ти що. Просто їх тут тьма. Ну так це ж треба. Ніколи мені не щастило знайти цих грибів багато. А сьогодні якраз є. Ось ще два. По два ростуть з одної ніжки. Два красавчика. Дивіться, клас. Ось іще один. Чик-чик. Ходи сюди. Є з тоненькими ніжками і кругленькі, а є з ніжками грубшими. Сіла десь на дереві і кранькає, а ось летить. Атакує мене. Що вона тут охороняє, цікаво. Ось ще кілька гарних екземплярів. Дивіться, який красавчик. Хорошенький. Так, і тут. Оп. Також гарний такий. Сьогодні поласуємо. Поласуємо такими грибочками. Так, в корзині вже збільшується. Один. Дивіться, який красавчик. Два. І ось який красень. Три. Дивіться далі. Ось ще один. Ось є ще один. Тобто сьогодні поляни такі пишні. Не один-два екземпляри, а їх по кілька гарних штук. Дивіться, які. Ох, великі, красиві. І ось, він аж сіренький. Класний такий. Ось, сіресенький. Біля нього також чудовий грибок є. Оп. А ось уже набагато більший. І можливо навіть і кращий. Ох, дивіться який. Який класний. Ну, бачимо, що вони починають уже закінчуватися. Їхній період закінчується. Ось, пішли дощі. Три дні йшов дощ. І можливо трошечки на дощу вони порозмакали вже. Достигли раніше, ніж могли ще бути. Так, але нарізаю по чуть-чуть. Їх по 5, по 6, по 10 на одній галявині. І дуже класно якраз так нарізати. Більше 4 в руку не береться. 4 і повна жменя. Так. Збираю я свої зморшки. До речі, так непогано. А ось нахожу і рядовочку, друзі. Травнева рядовка. От. Ох, яка ж вона м'ясиста, подивіться. І запах в неї такий бомба. Це калоциби, друзі. Це травнева рядовка. Вона має специфічний ароматний такий запах. І я думаю, що до моїх зморшків якраз ще рядовочки. І дивіться, як же ж вона тут гарно поросла. Я йшов по підсливки і сподівався, що можливо буде травнева рядовка. Зараз квітень, вона буває, що і в квітні появляється, дивіться. І таки я не помилився. Є ці рядовочки, їх просто треба було знайти. Ось в одному місці я знайшов цілий ряд. І є ще в одному місці. А це ось
ще в одному місці, це якраз цих кілька рядовочок, які я побачив першими. Я їх побачив і пішов в цю сторону. Ось які вони. Вони тільки-тільки, дуже класні, такі грубоногі, грубошапка в них груба така. Просто класні гриби сьогодні. Так, друзі, починаю шукати рядовочку, тому що вона більш приваблива, така вона м'ясистіша і ароматніша. Тому зараз тут по корчах. О, я одненьку вже знайшов і не одненьку. Так, здається, що одненька, а тут вона не одненька. Подивіться, яка красива. Яка красива. І зараз я виріжу, щоб ви бачили. Ось, дивіться. І ножка така груба. Грубеча ножка. І красива така рядовочка травнева. Так, і що цікаво, що вона не одна. Класно, що цей грибочок не один. Тут в корчах, в чагарниках ціла сімейочка мене чекає. Ось дивіться, забираюсь, розгрибаю. От, вони ще зовсім маленькі, ну не зовсім, але не дуже масивні. Но вони тут є. Самий раз. Сама краса. Ух, дивіться, які. Які чудові. Просто класні. Ось красота. Грибочки збираю в перемішку. То рядовка, то зморшки. На яку поляну натрапляю, те і ріжу. Зморшки також різні. Так і рядовки також різні. То більші, то менші. Звичайно, все на відео не покажеш, тому що все знімати нереально. Але грибочки є. Так, ще спускаюся в один ярочок. Бо тут кожен рік я ріжу рядовочку. І тут вона мене не підвела. Вона тут є. Саме молоденька, саме така, як треба. Подивіться, яка вона класна. Чуть-чуть така засмагла. Ось, як яйця. От, дивіться, і далі вони є. Які ж вони класні, і їх багато, просто класно. І так на горбочок вони аж туди вийшли. Грибочки там також є. Ось, біленькі, появляються. Клас. Є. Є ще й така рядовочка вже. Уже, друзі, гриби є різні. Як бачимо, і травнева рядовка вже в нас пішла. Травнева рядовка, бачите, грибок пластинчастий, але ножка в нього не пустотіла, така масивна, їстівна, хороша, груба ножка. Шапочка теж в нього така тверденька і грубенька. От такі класні грибочки. Так, сюди. Я вже почав ділити. З одної сторони корзини зморшки, з іншої сторони у мене якраз рядовочка. Ділю корзину навпіл. І, бачите, отак. Вони котяться, вони круглі, як м'ячики. А отакі грибочки ще залишаю. Лише вирізав рядовочки. І бачу, тут зморшки ростуть. Вони просто ростуть поруч, одні з другими. Ось який красунчик. Оп, і є. Ось далі знов. Прикольно так. Різні сорти грибів. По суті, і різні періоди їхні. Але чомусь або рядовки появилися раніше, або зморшки трошки затримались. Тому що ці гриби я ніколи не збирав разом. А сьогодні вони разом. Як не дивно, але грибочки є по всьому лісі. Куди не подивлюся, куди не піду, думаю, ну піду вже в ту сторону. Прийшов, є грибочки. І є вони тут не по одному ростуть. Їх росте десятками. Ось. Один. Другий. Третій. Куди не глянь. Просто нарізаєш і все. Ось, дивіться. І тут він є. Оп. Є. І далі, якщо дотягнутися, також є. Просто якийсь грибний рай. Ріжу, гриби не закінчуються. Вони є і є. І сонце вже на закаті. І вже нібито як пора додому. І ще далі, подивіться, зараз буду тако показувати. Он росте,
а он вверху. Зараз, зараз, зараз. Оп, росте. А ось під деревом, під оцим. Росте, дивіться. Скрізь ростуть, а далі вон, які здорові, тако, оп. Бачите, ножки здорові такі. Біліють. Ось, чорна шапочка і ножка. Скрізь гриби є. І на цьому я буду закінчувати відео, тому що їх тут скрізь. Подивіться, сюди подивимося. Також один. І якщо туди десь далі, там є ще один. Ну це вже треба добре придивитися. Тобто абсолютно по всьому лісі в роздріб є гриби. Всіх грибів не визбираєш. Можна прийти ще раз і нарізати. Знаю, друзі, що ще тут сказати. Грибочки я знайшов. Дуже сподобалося збирати ці чудові весняні гриби. Сподіваюся, що і ви отримали насолоду від переглянутого відео. Злагоди всім сім'ям. Бувайте здорові!